До слова запрошується Президент України Володимир Олександрович Зеленський. Дуже дякую. Дуже дякую. Шановний пане Голово, президія, шановні народні депутати України, шановні гості, Анджею. Пані та панове, гость в дом, Бог в дом. Це польське прислів'я, яким я вітаю сьогодні в Києві нашого гостя, друга і брата президента Польщі Анджея Дуду. Ця народна мудрість про те, що кожний твій гість – Божа благодать. І це світогляд, за яким поляки з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, війни Росії проти України, прихистили мільйони наших громадян, громадян України, наших жінок, наших дітей, літніх людей та всіх інших, у чиї двері 24 лютого постукали зовсім інші гості. Гості, яких ми ніколи не хотіли приймати, і які мають інші прислів'я і інші народні мудрості. Цю свою іншість Росія доводить вже 88 днів. 88 днів безумства. Їхні ракети, бомби, снаряди летять у житлові будинки, школи, лікарні, музеї, театри, у храми, навіть кладовища. Разом з тим, сама того не усвідомлюючи, 24 лютого Російська Федерація зруйнувала ще дещо. Це своєрідне сховище. Сховище минулих суперечностей між Україною і Польщею. Їх більше немає. В один день стало ясно, що всі ці суперечності не мають сили, коли є сила такої загрози. Загрози виживанню наших народів України, Польщі, народів Європи. Ми з Анджеєм прагнули справжнього порозуміння між нашими народами і разом розбирали це сховище. Ми планували збудувати меморіал примирення на спільному кордоні України та Польщі. Але українські кордони перейшли ті, хто хоче інших меморіалів і присвячених зовсім не миру. 24 лютого змінило все, змінило наші народи, змінило наші країни, хоча це і не випадково. Не знаю, чи досліджували це явище наші астрономи, Дрогобич, Коперник, але зірки завжди складаються так, що у найважчі періоди затемнення українці і поляки єднаються. Єднаються міцно і стають пліч-опліч попри минулі чвари і туманності. Ми захищаємо спільний для нас Всесвіт під назвою «Свобода і незалежність» у часи, коли хтось чинить варварство космічного масштабу. Такого ж масштабу сьогодні сягає розуміння, взаємодія, дружба і братерство України і Польщі. 24 лютого ми почали писати новий том нашої історії, важливо, нашої спільної історії. Єдність наших народів має тривати вічність.
Її ніколи більше не має поплюжити ворожнеча. Святий Іоанн Павло ІІ називав розпалювання ненависті між нами кричущим анахронізмом, недостойним наших обох великих націй. У різних посланнях до наших народів понтифік казав: нове тисячоліття вимагає, щоб українці і поляки не залишилися поновленими, сумними спогадами про минуле, зобов'язуючись будувати краще майбутнє для всіх. І нехай вони дивляться одне на одного поглядом примирення. Стільки гіркоти і болю пережили два наші народи за останні кілька десятиліть. Нехай цей досвід служить очищенням. Нехай кожен буде готовий поставити те, що об'єднує, вище, ніж те, що розділяє. Шукати те, що лікує, щоб разом вони могли будувати майбутнє, засноване на взаємній повазі, братерстві, братній співпраці та справжній солідарності. Навчіться цінувати, розрізняти, вибирати. Україна і Польща обрали один шлях. Цей шлях. На ньому ми навчились розрізняти ворогів і цінувати друзів, цінувати один одного і, найважливіше, поважати. Настала пора, про яку мріяли Єжи Гідроїць і Богдан Осадчук, про яку писав Юліуш Словацький, пам'ятник якому стоїть у Києві, і Тарас Григорович Шевченка, пам'ятник якому стоїть у Варшаві. Сьогодні ми з президентом Польщі, з Анджеєм, розуміємо один одного з півслова. Наші парламенти, наші уряди, загалом наші народи розуміють один одного як ніколи. І неважливо, кирилиця чи латиниця, неважливо, як ми пишемо «воля» і «незалежність». Важливо, що ці речі українці і поляки промовляють однаково. І однаково готові їх захищати. Україна робить це вже. На самій передовій захищає не тільки себе, але й всю Європу. Поляки це знають, цінують, поважають і допомагають Україні. Не з вічливості, а як брати і союзники, які добре пам'ятають слова Леха Качинського про те, хто може бути наступним. І це не означає страх, це означає готовність зустріти ворога і дати йому відсіч. Саме тому, наприклад, ми однаково сприймаємо санкційну політику проти Російської Федерації. Ми знаємо, що не можна застосовувати напівміри, коли потрібно зупинити агресію і зараз. Польща є одним з лідерів не тільки у підтримці нашої держави, але й у захисті і просуванні санкцій, які просто конче необхідні, щоб примусити Росію до миру. Абсолютна більшість поляків підтримує ембарго на енергоресурси з Росії. Це лише один прояв, але який важливий. Важливий того, що ми однаково бачимо політичний фронт у цій війні. Вірю, що лідерство Польщі допоможе на загальноєвропейському рівні затвердити те, що наші народи вже розуміють. Єдність наших народів має залишитись сталою величиною. Ні тепер, ні у майбутньому ніхто не має права порушити цю єдність. Ні наші політики, ні ворожі агенди, ні навіть члени журі на Євробаченні. Українські і польські народи поставили один одному 12 балів сьогодні і назавжди.
І я хочу подякувати за підтримку усім полякам. Я хочу з цієї трибуни згадати всіх, щоб це почуло кожне воєводство, повіт та гміна, чию підтримку і допомоги відчувають в кожному регіоні, в кожному місті, селі, в кожній нашій громаді. Дякую, Варшава, Краків, дякую, Лоць, Познань, Вроцлав, дякую, Гданськ, Бидгощ, Торунь, дякую, Люблін, Катовиці, Ополе, Щецин, Гожув, Великопольський, Зелена Гура, Жешув. Дякуємо, Жешув. Хто знає, той розуміє. Білосток, Ольштин, Кельці. Ці міста є побратимами наших міст Києва, Львова, Одеси, Харкова, Кременчука, Кривого Рогу, Черкас, Луганську, Донецьку, Сум, Ізюму, Старобільську, Маріуполя. Майже всі наші міста є побратимами польських. Побратимами є і наші народи. Сестрами є наші країни, ми рідні. І між нами дійсно не має бути ніяких кордонів або бар'єрів. Українські і польські народи ментально вони давно не розділяють, тож ми дійшли згоди найближчим часом втілити це і у відповідній двосторонній угоді. Спершу щодо спільного прикордонно-митного контролю. І згодом єдиного вже умовного кордону, коли Україна буде членом Європейського Союзу. І я впевнений, що усі необхідні рішення спочатку для статусу кандидата для України, а потім для повноправного членства неодмінно будуть ухвалені. Зокрема, завдяки багатолітньому захисту Польщею українських інтересів на європейському континенті. І я вдячний за вашу готовність, за твою готовність особисту, Анджею, здійснити разом з президенткою Словаччини Зюзаною Чапутовою візити до європейських столиць з метою лобіювання питання членства України в Європейському Союзі, в країнах, як то кажуть, скептиках. Насправді вони не скептики, а вони майбутні оптимісти. Саме так я бачу наше спільне дуже важливе завдання на цьому напрямку. Окремо я хочу подякувати польському Сейму за нещодавно прийнятий закон про допомогу громадянам України. Це абсолютно безпрецедентне рішення, за яким наші громадяни, які вимушено приїхали тимчасово, Анджей, тимчасово, до Польщі, через агресію Російської Федерації отримують майже такі самі права і можливості, як і громадяни Польщі. Легальне проживання, працевлаштування, навчання, медична опіка, соціальні гарантії. Це великий крок, великий жест великої душі, на який здатен тільки великий друг України. І цей крок не залишиться одностороннім. Я вважаю, що ближчим часом ми повинні подати до Верховної Ради України аналогічний дзеркальний законопроект. Дай Боже, аби польським громадянам ніколи у житті не знадобились всі ці переваги за таких умов, за умов війни. Але ці закони мають велике, символічне, на мою думку, символічне значення, які показують, що українці і поляки рідні і рівні. І я впевнений, що депутатський корпус, шановні депутати України, підтримують цей законопроект швидко і впевнений більшістю голосів.
Окрім того, перед цим виступом я підписав указ, який відзначає особливу роль польського міста Жешу. Я запровадив спеціальне почесне звання «місто-рятівник» для міст-партнерів нашої держави, які сьогодні роблять неможливе, неможливо для допомоги нам, для допомоги нашим людям, для допомоги нашій армії. Від імені всього українського народу висловлюю велику вдячність місту Жешову, першому місту-рятівнику. Дуже дякую. Я також хочу подякувати польським діячам культури, діячам спорту, духовенству, звичайним, простим людям, які підтримують нас, дають великі концерти, виходять на змагання з українською стрічкою або приїжджають з Познані в Бучу просто пекти хліб. Я вірю, що незабаром українці і поляки зберуться за одним великим столом, аби розділити між собою цей хліб, розділити між собою почуття, саме найважливіше почуття, почуття миру, розділити смак перемоги, перемоги України, спільної перемоги і підняти тост за вашу і нашу свободу. Без вільної України не може бути вільної Польщі. Історики, я знаю, історики часто сперечаються, хто був першим, хто це сказав, хто був автором цієї фрази. Ми, я вважаю, вирішили цей спір. Це воля українського і польського народів. Дякую, браття, разом і до кінця. Нех жиє Польська! Слава Україні! Тому дякую вам. І до слова запрошую президента Республіки Польща Анджея Дуду. Володимире, дорогі друзі, я маю тепер говорити, коли зворушення не дає забрало мені слова. Дякую вам від щирого серця, Володимире, дякую. Дякую від імені Жешова, його мешканців, від імені Підкарпаття, цілого пограниччя з Україною в Польщі, мешканців цього регіону. Дякую від імені всіх поляків. Дякую тобі за твої знамениті слова. Зі щирого серця тобі за це дякую. Ще не вмерла Україна, ще не вмерла України і слава і воля. Ще нам, браття, молоді українці, усміхнеться доля. Ще Польща не, ще Польща не загинула, поки ми живемо. Нам що нам чуже насильство взяло, шаблою відберемо. Вітаю вас, брати. Вітаю вас. Вітаю вас. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Шановний пане президенте, дорогий друже Володимире, шановний пане голово, шановні пані і панове депутати, шановні пані та панове, всі дорогі гості, які тут прибули, дорогі українські друзі, я сьогодні в прекрасному, гордому Києві, в столиці вільної, незалежної, демократичної України, яка майже від 90 днів чинить героїчний опір варварській агресії. Я був тут також 23 лютого, ледве на кілька годин перед початком російського вторгнення. Я був тут, щоб підтримувати Україну, а також її народ у надзвичайно важкому часі і запевнити, що Польща ніколи не залишить України на самоті. Я був також
дещо понад місяць тому з президентами прибалтійських країн Литви, Латвії, Естонії, з перевіреними друзями вашої держави, щоб розмовляти про конкретну допомогу для вас. Але під час мого візиту, тамтого візиту до Києва, в першій половині квітня, я був також в Бородянці і в Ірпіні. Я власними очима бачив сліди злочину. Я бачив безмір людського нещастя. Я бачив, які жахливі випробування, біль, знищені будинки. Я бачив неуявиму трагедію вашого народу. Я знаю, як жахливих дій вчинили в Бучі і в інших місцях варварські загарбники. За це вони повинні відповісти перед міжнародними судами. Це має статися, якщо світ має бути справедливий і вільний, справді. Але попри величезні безмір страждань, знищень, з яким кожного дня має справу український народ, російські загарбники не зламили вас. Їм це не вдалося. І я це глибоко вірю, що вони їм ніколи це не вдасться. І я хочу це сказати з повною силою. Вільний світ має сьогодні обличчя України. Як президент Республіки Польща, маю честь виступати перед вами, представниками українського народу в українському парламенті, в місті, де б'ється серце незалежної демократичної України. Це величезний привілей і вирізнення. Я його сприймаю як великий жест дружби щодо Польщі і поляків. І дякую вам за це від щирого серця. Дякую вам, друзі. Вельми шановні депутати, всі достойні прибули гості, але насамперед, Володимире, шановний пане президенте, пане голово, історичний момент справляє, що Україна і Польща мають неймовірний політичний шанс, як два близько споріднені народи цієї частини Європи. Пане президенте, Володимире, ти сам говорив, що разом нас є понад 80 мільйонів, і що разом ми сильніші. Ми не можемо цього шансу занепастити. Дорогі українські друзі, я хотів би, щоб ви знали, що ваші рідні, дружини, батьки, діти, онуки, ці мільйони людей, які мусили виїхати з України до Польщі, також до Польщі, втікаючи перед трагедією війни, не є в нашій державі біженцями. Це наші гості. Запевняю вас. Запевняю вас, що коли ви так хоробро боретеся за незалежність своєї країни, вони в польських домах безпечні і безпечно зможуть повернутися до своєї батьківщини після того, як ви переможете російського окупанта. І я вірю глибоко, що саме так буде. Це своєрідний парадокс, що так велике зло, яке вчиняє в Україні загарбник, сотворило з іншого боку так багато добра. Я вірю, що це добро, ці нові дружби між мільйонами поляків і українців спричинять, що ми будемо добрими сусідами вже назавжди. Це великий історичний шанс і великий історичний злам.
Але пане президенте, пане президенте Володимире, пане голово, Верховна Радо. Я стою перед достойною Верховною Радою України як президент Польщі. Я тут стою, щоб вам подякувати. Я хочу підкреслити, я тут стою, щоб вам подякувати. Дотепер це ви дякували. Ви говорили, що Польща відкрила кордони для 3,5 мільйона українських біженців і стала домівкою для понад 2 мільйонів з них. Так, це правда. Ви кажете, що дала... що Польща дала Україні величезну кількість танків, БТРів, протиповітряних комплексів, зброї, амуніції, яка варта майже 2 мільярди доларів, що весь час ми повторюємо іншим, що Україна повинна мати підтримку вільного світу. Так, це правда. Що Польща не несе допомогу і не злякалася російських московських погроз. Так, це також правда. Ви кажете, що Польща відкрила свої кордони і дала українцям такі самі права, які мають поляки, і прийняла до шкіл ваших дітей. І це також правда. Але це не ми є герої. То ви є цими героями. Я говорю про це з гордістю, бо Польща надала Україні підтримку, тому що ми у вас вірили і віримо. Набагато місяців до спалаху війни я був переконаний, що Україна ефективно дасть відсіч Росії, що буде як герой вірша великого Івана Франка, як дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя і волю. Дякую вам сьогодні за те, що ви захищаєте Європу перед нашестям варварства і нового російського імперіалізму, що показуєте тиранам їхнє місце, що ви доказали, що дух вільного народу сильніший. Дякую вам за це від щирого серця. Ти показала Україна, що, як каже твій гімн, козацького роду. Ви великі. Я звертаюся до ваших солдатів, до солдатів, що борються в Збройних силах України, Національній гвардії, під підрозділах територіальної оборони, до героїчних захисників Маріуполя, також тих, які перебувають тепер у російській неволі, і до тих, які на всій лінії фронту дають запеклий опір заграбнику. Ви герої України, але ви також герої Польщі, Європи і всього світу. Дякуємо вам за це від щирого серця. Прийміть нашу глибоку пошану. Велику глибоку пошану. Від щирого серця дякую від імені польського народу, дякую за ваш опір, за вашу посвяту, за вашу мужність, за вашу любов до свободи і любов і батьківщини. Це вона буде джерелом вашої перемоги. Віримо в це глибоко. Шановні пані і панове, вороги багатократно пробували нас посварити, скерувати проти себе. Сьогодні і надалі пробують, страшать поляків, українцями і українців поляками, використовують для цього болісні теми з нашого минулого, болісного, з нашої історії. Але це їм не вдасться.
Надто добре ми пізнали ці методи. Знаємо, що напруга у польсько-українських відносинах служить виключно чужим інтересам, а нам, полякам і українцям, заважають. Наші оба народи – це віки історії, довгі віки історії. Історії прекрасної, але також в багатьох моментах також дуже складної. Ми зробили взаємно багато помилок, за які ми заплатили високу ціну. Говорив про це в Україні, у Львові, папа Іван Павло ІІ, великий прихильник миру і примирення українсько-польського. Нагадую його слова. Нехай завдяки очищенню історичної пам'яті всі будуть готові ставити вище це, що об'єднує, від того, що роз'єднує, щоб разом будувати майбуття, яке сперте на взаємній повазі, пошані, на братерській спільноті, братерській співпраці і автентичній солідарності. Так сказав Іван Павло ІІ у Львові. Сьогодні ми більш ніж коли-небудь спільно реалізуємо це послання і мусимо його реалізувати надалі, спираючись на правду і взаємну пошану. Під час мого останнього візиту в Ватикані, нещодавно, на могилі святого Івана Павла ІІ я поклав два вінки – біло-червоний і синьо-жовтий. І я молився за разом з моєю дружиною, з нашими співробітниками, з поляками, які були в той час в базиліці Святого Петра, але також з присутніми там українцями, за вільну, суверенну, незалежну Україну, яка буде жити з вільною, суверенною і незалежною Польщею, за щастя і взаємну співпрацю наших обох народів, за нас всіх, за ваші сім'ї, за мир, дружбу і за безпечне майбуття. Дорогі друзі, саме о безпечне майбуття український народ героїчно бореться з російським заграбником вже 3 місяці. Багато держав, багато експертів, світові ЗМІ передбачали, що це буде швидка і переможна війна Росії, що Київ впаде протягом 3 днів. Але вони не могли більш помилитися. Не впав ані в 3 дні, ані в 33 дні. Ані в 53, ані в 83 дні. І не впаде. Не впаде. Не мам до того Я не маю тут жодного сумніву. А коли майже всі, саме будучи переконаними, що Київ впаде, евакуювали звідси свої посольства, польський посол Бартош Ціхоцький залишився в Києві. Був тут під час бомбардувань, під час атаки на Київ з вами, і він сьогодні зі мною. Дякую вам, пане после. Дякую, пане амбасадоре, за гідне представлення Рєспубліки Посполітої. Амбасадоре, за те, що ви гідно представляєте тут нашу державу, тут, де це найбільше потрібно. Дякую від щирого серця. Шановні панство. Шановні пані, панове. Виграна битва переможня
битва за Київ, переможна битва за Харків, героїчний захист Маріуполя вже назавжди залишиться на сторінках історії. Ніхто цього не вимаже. Україна показала всьому світові, що вона є в силі протиставитися імперіальній Росії. Хоча ніхто в це не вірив, а це сталося. І це відбувається. Росія не реалізувала ні однієї зі своїх стратегічних цілей. Несла величезні втрати і несе їх весь час. Це великий успіх української держави. Це великий успіх українських збройних сил. Це великий успіх української влади. Це ваш великий успіх всього українського народу. Західний світ об'єднався навколо України. Велика в цьому заслуга Сполучених Штатів і лідерства з боку президента Джо Байдена. В час справжньої загрози підтвердилося, що міцне американське лідерство і надалі потрібне світові. Київ є місцем, з якого чітко видно, що потребуємо більше Америки в Європі, як у військовому, так і в економічному вимірах. На жаль, в Європі останнім часом з'являлися голоси, які викликають занепокоєння з вимогами, щоб Україна поступилася перед вимогами Путіна. Я хочу сказати чітко, лише Україна має право вирішувати про своє майбуття. Лише Україна має сама про себе вирішувати. Світ, міжнародна спільнота повинні вимагати від Росії закінчити агресію і повністю покинути територію України, перестати топтати міжнародне право. Не може бути жодних переговорів і приймання рішень за спиною України. Нічого про вас без вас. Абсолютно. Це залізний принцип. Мусить бути застосовано. Його треба дотримуватися. Сьогодні це не ви. Це західний світ здає екзамен з вірогідності, на вірогідність, вірогідності з того, чи його цінності щось значать. Якщо для святого спокою, економічних інтересів або політичних амбіцій пожертвують Україною хоча б сантиметром її території і клаптиком її суверенітету, це буде величезний удар не лише для українського народу, а не для цілої західної спільноти. Я не маю тут жодних сумнівів. То власне час і ваша прийшлость. Це час і ваше майбуття покажуть, виявлять, що фундамент західного світу, такі цінності, як демократія, права людини, солідарність, лише чудово звучать, але у зіткненні з жорстокою дійсністю мало важать, чи щось все-таки важать. Ми не можемо допустити, щоб ці слова були пустими. Ми не можемо до цього допустити. Це велика відповідальність Заходу перед Україною, це велика відповідальність міжнародної спільноти перед вашим народом і вашою державою. Я тут не маю жодного сумніву. Після Бучі, після Бородянки, після Маріуполя не може бути повернення до business as usual з Росією. Шановні пані і панове президенти, прем'єр-міністри, шановні депутати парламентів всіх парламентів світу, не може бути повернення до business as usual. Чесний світ не може цього зробити і перейти до порядку денного над злочином, над агресією, над топтанням основних принципів. Дорогі друзі,
як Польща. Ми віддавна застерігали Польщу перед імперіальними зазіханнями Путіна і Росії, перед бажанням відбудувати впливи Совєтського Союзу, а можливо і царської Росії, перед узалежненням себе від російських енергоносіїв. Ми говорили, що це по суті зброя, яка може бути використана проти Європи, проти народів Європи. Ми говорили, на жаль, нас не слухали, нехтували нашими застереженнями, нас оскаржували в русофобії. Сьогодні світ потихеньки погоджується, що ми мали рацію, але це дуже гірка сатисфакція, повірте мені. Про загрозу з боку Росії говорив багатократно святої пам'яті президент Лех Качинський, мій професор, мій вчитель. Мій президент і великий друг України. Я бачив зблизька, як він боровся за те, щоб прийняти Україну і Грузію до НАТО. Саме минає 14 років від саміту у Букарешті, на якому могли бути прийняті ці історичні рішення, які б дали Україні план вступу, план до членства в НАТО. Якби тоді послухали президента Леха Качинського, ймовірно, не було б агресії у 2014 році і не було б нинішньої війни, не було б величезних знищень і людських страждань. Історія пішла б по-іншому. Це повинен бути великий докір сумління для деяких європейських лідерів. Тому так важливо, щоб сьогодні не повторювали цих самих фатальних помилок, які ведуть до таких нещасть і страждань. Ніколи не можна до цього допустити. Шановні пані та панове, шановні панство, дорогі приятелі, дорогі друзі, Польща підтримувала і буде підтримувати Україну. Я особисто не спочну, поки Україна не стане членом Європейського Союзу у повній мірі цього слова. Є моїм великим прагненням. Це молека, моя велика мрія і як президента Польщі, і як людини, щоб ми могли разом будувати спільне майбуття. Це дуже важливе, не лише для нас, але для наступних поколінь, для наших дітей, онуків. Тому, далі, на наступні віки, тому яка буде в наступними віками наша частина Європи, як будуть могти тут жити люди. Я думаю, що вони будуть тут вільними, щасливими і будуть будувати своє майбуття, будуть реалізувати своє майбуття. Я вірю в це глибоко. Я хочу нагадати, що це Польща, як перша держава, визнала незалежність України у 1991 році. В 92-му році ми підписали, перші наші президенти незалежних тоді повністю держав підписали договір про добре сусідство, взаємосусідство. Але сьогодні, думаю, що можна сміло сказати, що історичний момент наново формує наші відносини. Це факти, про які я говорив, і яким ніхто не може заперечити. Сьогодні настав час, на мою глибоку думку, на новий польсько-український трактат «Договір про добре сусідство». На трактат, який врахує все те, що ми разом побудували у наших відносинах, хоча б в останні місяці. Нинішня війна показала також, як не найкраща мережа доріг, залізниці, інфраструктури між нашими державами. Час надолужити це запізнення. Польсько-український кордон має об'єднувати, а не розділяти. Це повинна бути наша велика мета нині.
Нехай одним з постійних знаків наших відносин буде швидкісне залізничне сполучення Києва і Варшави. Побудуємо його разом. І я вірю, що ми це зробимо найближчими роками. Як перед моментом я запевняв, ми як Польща будемо підтримувати активну Україну в дорозі до членства в Європейському Союзі, а тепер до статусу кандидата з усіх сил, але також до повного членства в ЄС, тому що місце вільної демократичної України є в об'єднаній Європі. Я це добре знаю, але і ви це добре знаєте. Я переконаний, що таке рішення буде вашого суспільства, вашого народу в майбутньому, що таке рішення український народ прийме, що так висловиться, коли настане час. Я вірю в те, що ми спільно намагатимемося якнайшвидше цей час приблизити. Особисто мені дуже залежить також на тому, щоб Україна приєдналася до ініціативи Тримор'я, яка об'єднує держави нашого регіону, членів Європейського Союзу. Ця ініціатива з Україною буде набагато сильнішою. Ми хочемо підтримувати вашу енергетичну незалежність, а також взяти активну участь в відбудові вашої батьківщини з знищень війни. Потрібні спеціальні фонди на відбудову. Я буду про це говорити вже в найближчих днях зі світовими лідерами під час саміту в Давос. Але пам'ятаємо, що Україна мусить бути відбудована насамперед за кошти агресора. Такі вимоги історичної справедливості. За кошти Російської Федерації, яка наїхала на Україну, яка нищить в Україні будинки, яка нищить українську промисловість, яка вкраде українське збіжжя, яка вбиває в Україні людей. Вона повинна бути Україна повинна бути з воєнних репарацій. На цю мету в першу чергу треба призначити заморожені в західних банках російські валютні резерви, а вони величезні, величезні. Це Росія зруйнувала Україну, і це Росія має за це заплатити. Я тут не маю жодних сумнівів. І я вірю, що ніхто чесний у світі таких сумнівів не має. Ясною справою є те, хто агресор, а на кого напали, і чию землю нищать. Дорогі друзі, під час наших розмов з Володимиром, з вашим президентом, ми часто згадували польсько-українське Євро 2012. Може хтось здивується, що я говорю про це нині, тут, в Верховній Раді України, але згадайте там ті радісні дні, згадайте там ту величезну акцію, ці величезні інвестиції, які ми тоді реалізували, цю радість, яку влила в наші суспільства те, що нам вдалося, що ми разом реалізували великий проєкт. Я глибоко вірю, дорогі, що ще не один такий проєкт перед нами, що ми будемо ще реалізувати величезні європейські і світові проєкти, також спортивні, але також і інші. Україна виграє війну, подолає трудності і буде відбудована ще кращою, ніж до російської агресії. Я в цьому переконаний. Нехай живе вільна, суверенна, незалежна Україна. Хай живе Польща!